за гріх щасливості в неслушний час належиться покута і покора. Над віражами карколомних трас я лише жінка з крилами ікара. Розтане віск, я в море упаду і захлинуся морем, як тобою. Цієї жаги некликану біду лише твоєю ніжністю загою. Стоять в шипках осінні вітражі. Забути все, піти, не озирнутись. Ти здатен на смертельні віражі. Ми не могли у світі розминутись. Слава Україні! Слава Збройним силам України! Ми обов'язково переможемо. І дуже скоро всі зустрінемось і обіймемось.